Українська авіакомпанія «Джоніка Airlines» почне перельоти з Одеси до Афін. Літаки виконуватимуть рейси до столиці Греції щовівторка з 10 червня і до завершення турсезону 24 жовтня. Авіакомпанія займається чартерними перевезеннями і базується в київському аеропорту «Жуляни». «Джоніка Airlines» утворилася позаминулоріч, але тільки через рік змогла придбати старі «Боїнги» і зробила перший рейс у липні 2019-го. А ось про польоти в Італію лоукостером можна поки що не мріяти, принаймні літаками авіакомпанії «Ернест Airlines». Італійський перевізник вже скасував рейси Одеса-Рим, хоча італійська авіаційна влада дозволила йому літати до 13 січня. За даними деяких ЗМІ, з початку року авіакомпанія не виконала низку рейсів, зокрема Одеса-Рим, Київ-Рим, Київ-Мінал і Львів-Неаполь. А чотирьох літаків, які входять до флоту лоукостера, відразу два відправилися в аеропорти, які не вказані в маршрутній мережі перевізника. Нагадаємо, наприкінці минулого року лоукостер заявив про тимчасове позбавлення ліцензії на авіаперевезення. Компанію зобов'язали припинити рейси з 13 січня 2020 року, щоб захистити права пасажирів, які вже купили квитки на час новорічних і різдвяних свят. Таке рішення ухвалили через те, що діяльність авіакомпанії не відповідає одному з регламентів Євросоюзу.